Ви знаходитесь на каналі Люда, село і люди. Люда, привіт. Ти що сюди? Привіт. Тебе знімаю. Ніхака, так? Да? Да. Сонце. Проти сонечка не хочу знімати. Ось так. Таке сонце ярке. Аж телефон віддає. Отак чоловік підгортає кукурузу. І ось дивіться, яка тепер різниця. Оце ось он, не підгорнута. Бачите? Воно, дивіться. Бачите? Не підгорнута. І ось підгорнута. Гляньте, як красиво стало. Рядочки. Отак він таким гралом, що картоплю підгортає, підгортає кукурузу. Кукуруза гарна, підгорнута, посапана, підгорнута. Тепер уже і нічого не будемо робити. Нехай росте врожай, що був. Вона проріджена в нас, не густенька. Сантиметрів на 70 рядок од рядка посаджена. І ось так чоловік підгортає кукурузу. Ми завжди підгортаємо кукурузу. Це в нас там картопля, там воно ж наші двори. А тут у нас оце посаджена кукуруза. Сонце таке здорове. Вечірнє сонце. Щось воно в тебе скрипить. Смазки нема. Смазки нема? В голові. Каже, смазки нема в голові. Бачите, ралом яким підгортає кукурузу. І все, пішов рядочок. Бистро, скоро, не треба сапою підгортати з обох сторон. Підгорнув і все. Колись купили це рало, то я не знаю, вже багато років назад, да? Давно ми купили це рало? Більше 10. Більше 10, каже, років. Ось дивіться, як він. Бачите? Отак він підгортає кукурузу. Де похилилась, вона підніметься. Поїхав. Хороший такий лан. Той год, правда, більше було кукурузи. А цей год ми оце скільки посадили кукурузи. Вже вечір. Вже скоро 8 годин. Але зараз не жарко. Володя каже, піду, підгорну половину кукурузи, а вранці догорне. І все. І в нас кукуруза буде аж до врожаю, вже ми її трогати не будемо. Ось вона підніметься, бур'ян не росте. Ой, тут три рядка він теж, ось, бачите, підгорнув кукурузку. Тут уже підгорнув з цієї сторони три рядочка. А це в нас гарбузи такі. Здорові, гарні гарбузи. Треба їх тільки трошки пройти сапою. Отакі. Це я вам показувала все время з тої сторони город. А це я показала вже з краю. Це в нас червона картопля тут посаджена. Трошки кропив сьогодні жуки. Там вон кабаки. Там. А це картопля. Кропив трохи жуків. Появилися жуки. Та він сьогодні на тому городі покропив, а на цьому, каже, ще трошки треба підождати. Ось ми розсаджували помідорчики свої. Маленькі, але вони прижилися. Дивлюсь, вже починають підніматися. Це в мене баштан такий. Це ось одинні. Ось одинки. Бачите? І кавунчики. Я завжди садю два рядка кавунів. Два рядка. Це кавуни такі. Два рядка кавунів, два рядка динь. Не знаю, так батьки мої садили, так і я садю. Все время. Кончила буряк сапати. Вже все
буряк посапаний, нехай росте. Картопля висапана, кукурузу сьогодні Володя підгорне. Сьогодні погріб ремонтували, той, що для малої дрібної картоплі. Перекривав верх з внуком. Ся сонечко світить. Вечірнє сонечко скоро буде йти на захід. Це в нас бурячки червоненькі, а це мої огірочки. В рядочках мої огірочки. Хороші такі огірочки. Ось дивіться, які зелененькі, гарненькі. Бачите, так посаджені у рядочки. Мені тоді я вам покажу, як хорошо собирати їх. Вони не спутуються. І хорошо їх собирати. Помідори треба висадити до тройці. Казала моя мамка, все треба садити до тройці. Те, що садиться після тройці, врожаю хорошого не дає. А це в мене ось такі домашні помідори, які я сіяла. Ось дивіться, треба їх що розсаджувати. Бачите, вона дивіться, красота яка. Подзвоню синові, може йому треба, дочки. Бачите, вже вони здорові, вже садить, аж просяться пересаджувати. Поставляю собі, щоб були десь сантиметрів 20 один от одного. І остальні всі вирву ходом. Ці ось підгорнуті, холмики нагорнуті. Чоловік таким самим ралом, ось, бачите, підгорнув мені помідори. Хорошо, стоять надіжно. Товстенькі такі, а ці маленькі вже їх доганяють. Ну тут я вручну, думаю, нехай трохи підростуть. Треба вже, щоб він ралом підправив. Чим мені оце хорошо, що так посаджені помідори, що їх я не поливаю. Ото посадила, хорошо налила, посадила, загорнула, росли трошки, ще загорнула. І так більше їх не поливаю. Може, в нас така погода, може, ще щось. А ось о, капуста моя агресорська. І айстра коло неї. І моя капустка ось. Хороша капуста. Перець такий дрібненький був, ну такий малесенький. Думаю, нічого з нього не буде. Ні, нормально. Це ось, дивіться, моя капустка. Тільки сонечко так б'є, що наче білі краї, але воно не біле. Тут так показує воно. Бачите, ось сонце б'є. Надо. Тут ось два рядочки теж посадили помідорчиків. Дивіться, які маленькі. Але ж вони то прийнялись. Гарненькі, маленькі, гарненькі. А тут то домашні помідори, а це куплені. Теж треба розсаджувати срочно, прямо срочно. Горох цвіте, боби ось цвітуть. Андрій, друг мій, сказав, що треба їх підв'язувати, боби. Може і треба, я ніколи не підв'язувала. А треба попробувати поставити палички і підв'язати. Каже Андрій, якщо підв'язувати, більше стрічків. О, дивіться, що мені чоловік приніс. Клубніку. Спасибо. Ой, упала одна. Клубніка. Забрав одну, з'їв. Бачите? Клубніка. Це вже домашня. Вже наша домашня. Вже ми з клубнікою. Ну, ось так. Отаке в нас передвечірнє положення на городі. Ось сонце. Бачите, як світить. До побачення. Пока-пока.